Львів перед виборами виглядає одним з найбільш зрозумілих великих міст України. Львів'яни хоч і скаржаться на мера Андрія Садового, але найвірогідніше переоберуть його на третій термін. І дуже схоже на те, що це може відбутись уже у першому турі. І з величезним відривом від Садового за мерство також помітно змагаються член міськради соратник Анатолія Гриценка Володимир Гірняк, а також народний депутат, гендиректор телеканалу ЗІК Дмитро Добродомов. Кандидат-лідер перегонів Андрій Садовий дав інтерв'ю Радіо Свобода. Які у вас стосунки з олігархами? Вам дуже часто приписують, що у вас є якийсь там альянс умовно, навіть фінансування від Коломойського. Жодної, не то що там долара, цента, гривні ніколи ні від кого не брав і ніколи брати не буду. Я знаю, що таке мати з ними справу. Мати з ними справу не просто небезпечно, це є смертельно. Хто фінансує Самопоміч? Я фінансую. Такі люди, як ви, фінансуєте. Хтось більше, хтось менше. Насправді, якщо інші партії тратять на справу там $1000, ми тратимо долар. Але враховуючи інтелект, ми маємо ефект дуже часто набагато вищий.